так было у него там много земли, но он незаконно занял территории, то есть по их пути. Ага. А как, а когда это произошло? Гринчук подав на мене в суд год назад, щоб скасувати акт на право власності на земельні. А на якому основанні він так дійсно? Я не знаю, на якому основанні він це дійсно, але в позивній заяві він написав так, щоб скасувати мій державний акт права власності на земельну ділянку в зв'язку з тим, що він вважає, що вона була видана незаконно. Хоча на самом деле, коли була розпайовка, моєму дідусі видавалося 11 квітня 2003 року. Земля була розпайована, а йому всього лише 3 гектара видали під розробку і видобуток корисних копалин. 3 гектара. Також в 2003 році, але в декабрі місяці. Він подав на мене в суд. А ви скажіть, а ви по закону знаєте, та земля, которая, вернее, ті корисні копалини, які під вашим держактом знаходяться, це ваші чи государство? Вони корисні копалини місцевого значення. Ну, вони державні, чи державні, чи ваші? Чи вашого дідуся, якому розпаювали цю землю? Вони державні, як це вони? Вони не можуть згоден, бути. Вони державні, по закону згоден. Вони державні. Да. І на це видається ліцензія, правильно? Ліцензія чи на користування, спецдозвіл на користування надр. А ви знаєте о том, що у нас в Україні корисних копалин большое количество, і був цілий реєстр создан, і була заборонена розпайовка поверх корисних копалин, потому что вы, например, платите в державу с вашего держакта, если бы он работал 100 гривен в год, а при добыче корисных копалин миллионы. Это держава такой надает дозвіл. И он получил дозвіл в межах цих корисних копалин не 3 гектара, а гораздо больше, гораздо больше. И вам должны были с уважаемым вашим дедушкой выдать держакт с земель резерва, который есть в Витовском районе. Немає. А вам? Ну немає. Как это немає? Немає. Я вам хочу сказать, с 2003 року по сегодняшний день в резервных землях выдали сотни гектар и продолжают выдавать АТОшникам и так далее. Ну так, а вам должны по закону давать. А мой дедушка давать. Был инвалид только... второй группы, Великой Отечественной войны. Святое дело. Он не АТОшник, он никто, святое он не святый. Так, закон, его сейчас сравняли непонятно с чем. Закон. Сонечка, наш ну закон. Вы требуете незаконные вещи. Мы не требуем незаконные вещи. Даже не могут сказать, незаконно что они хотят. Незаконно им сказали. Потому что люди села, значит, надо Зразумело. На них тюкать и гукать. Сонечка, вот и нет, не тюкать, но я же к вам подошел, я депутату был рад, я не горенчу. У меня нету ни одного карьера в Николаевской области, и не будет, слава богу. Но я вам объясняю законодательную норму. У государства все равно есть суспільські потреби. И эти суспільські потреби вас проигнорировали, к сожалению. Керівництво, включая Москаленко, которая была до этого керівником. Вам должны были с повагой и тем товарищам, которые представляют других пальчиков, обязаны были, якщо там корисні копалини, выдать землю резерва, которую они выдавали последние 15 лет. Вы вважаете, Гуренчук там закону зараз? У него лицензия, у него дозвіл, он згідно законодавства все працює.